26 осіб з початку року попрощалися з життям у відкритих водоймах за різних обставин. Саме така трагічна статистика наразі на Закарпатті. Хоча це й менше, ніж аналогічним періодом 22-го року. Тоді цей показник становив 35 осіб. 26 випадки загибелі людей на воді. Найбільше з них зафіксовано у Хустському районі та на Мукачівщині. По 7 та 6 випадків відповідно. Переважна більшість потопельників – громадяни чоловічої статі. Меншу частину складають жінки. І, на жаль, серед загиблих – двоє дітей. Здебільшого гинуло чоловіки. По розподілу з 26 загиблих на воді 20 – це саме особи чоловічої статі і 6 жінок. Окрім того, є, на жаль, трагічні випадки з дітьми. Загинули на воді 2 дитини. 7 випадків загибелі чоловіків призовного віку було зафіксовано на ділянці підконтрольній Мукачівському прикордонному загону. Внаслідок спроби незаконно перетнути державний рубіж, громадяни обирали шлях через річки, де й попрощалися з життям у боротьбі зі стихією. На ділянці відповідальності Мукачівського прикордонного загону від початку 2023 року нами зафіксовано 7 випадків загибелі чоловіків, ймовірно, під час спроби незаконного перетину кордону. 2 чоловіків було виявлено на українсько-угорській ділянці кордону, решта чоловіків були виявлені на українсько-румунській ділянці кордону. Траплялися нещасні випадки і у гірських районах області. Рахівський та Тячівський райони, тут кількість загиблих на воді менша, 2 та 3 випадки відповідно. Це здебільшого спричинено тим, що там є гірські річки і вони дуже стрімкі, люди не купаються в таких водоймах. Здебільшого чому трапляються загибелі людей на воді? Тому що люди подекуди купаються в несанкціонованих місцях, місця є невизначені, дно цих місць не перевірено. Порушення правил безпеки на воді призводять до трагічних наслідків. Тому обирайте безпечні місця для купання. Їх на території області на сьогоднішній день 3. Звичайно ж, рятувальники Закарпатської області звертаються до громадян, щоб вони обирали для відпочинку на воді саме безпечні місця, які є паспортизованими та сертифікованими, адже там перебувають громадські рятувальники, які за необхідності зможуть надати людині допомогу. А якщо купатися в невизначеному місці, тим паче часто буває таке, що люди купаються наодинці, то чекати на допомогу буде марним. Рятувальники вкотре наголошують на правилах безпеки поводження на відкритих водоймах. Перше, на що звертають увагу – не заходьте у воду, якщо не вмієте плавати, тим паче у ті водойми, глибина яких невідома. Першою умовою безпечного відпочинку на воді є вміння плавати. Той, хто вміє плавати, спокійно відчуває себе на воді, може дати допомогу іншим людям і допомогти їм у якійсь складній ситуації. Для того, щоб навчитися плавати, необхідно або мати інструктора, або вчитися плавати під наглядом батьків. Але також той, хто вміє плавати, повинен бути дисциплінований і обережний на воді, тому що можуть статися різні неприємні ситуації, які можуть призвести до будь-яких видів небезпек. У ДСНС наголошують – обирайте для купання безвітряну погоду. Після прийняття їжі купатись рекомендовано не раніше, ніж через 1,5-2 години. Заходити у воду необхідно повільно, дозволяючи тілу адаптовуватися до зміни температури повітря та води. Батьки повинні убезпечити дітей від необережного купання, від їхнього самостійного купання, щоб діти не купалися самі в воді, не підходили близько до водойм, а також не стрибали і не плавали в тих місцях, де є їм ці місця незнайомі. Потрібно купатися тільки там, де ви знаєте місце, де є вода чиста, прозора і немає ніяких небезпек, таких як підводні каміння, підводні гілки, які можуть бути принесені течією, не потрібно купатися поруч з деревами. За липень вже сталося 4 трагедії на воді. В основному це молоді люди. Найчастіше до непоправного призводять переоцінка власних сил та вибір місць, непридатних для купання. Тому свідомо підходьте до вибору локацій для відпочинку. Не нехтуйте правилами безпеки, адже це може зберегти ваше життя та життя ваших близьких.